У Дніпрі оголосили 3 дні жалоби. Станом на 15:00 15 січня президент Володимир Зеленський оприлюднив інформацію про 25 загиблих внаслідок ракетного удару Росії. Наразі врятовано 39 людей, з них 6 – діти. Травмовано 75 людей, з яких 14 – діти. Також розшукується ще 35 людей. Попередньо зруйновано 72 квартири та пошкоджено понад 230. Пошукові роботи наразі тривають.